Першопрохідці – історія українського футболу. Книжку із такою промовистою назвою презентували на стадіоні імені Лобановського. Її автор – заслужений журналіст України Семен Случевський – розповідає про яскраві перемоги команди «Динамо Київ». На презентації була Ірина Розова. Першопрохідці українського футболу – Мунтян, Біба, Лобановський, Блохін – легенди футбольного клубу «Динамо Київ». Це ті, хто робив історію. У 61-му році минулого століття динамівці здобули золото на чемпіонаті Радянського Союзу. 17 октября 1961 року динамовці Києва – перші в історії совєтського футболу, перша дніпромосковська команда, яка вирвала, що це вирвала, из Москвы за 20, тогда было 25 лет чемпионатом Советского Союза, впервые вырвала и увезла золотые медали из Москвы. Вот это самое главное. Это было такое событие, тогда не было понятия фан, но болельщики, значит, тогда просто на стадионе имени Хрущева, олимпийский нынешний, НСК олимпийский, так, были деревянные такие скамейки, и люди, извините, подкладывали газеты. Так, так вот, все эти газеты ушли на факелы, и до сих пор это все есть. У книжку Семена Случевського увійшли 41 біографія гравців «Динамо Київ» із 1961 по 1975 роки. Загалом це хронологія українського футболу через призму життя тих, хто піднімав цей вид спорту. Жартівливо письменник порівняв київських футболістів із зірками світового кінематографу 20-го століття. Вадим Соснихин слева, справа Стів Маккуін «Звезда», «Великолепні сімерки» і уйма інших фільмів Голлівуду. Воїнов Марчелло Мастрояні. А Воїнов був признаний лучшим полузащитником мира на чемпіонат міру 58-го року. 41 біографія. Це герої 61-го року, герої 66-го, 68-го року і герої 74-го, 75-го року. Півзахисник Андрій Біба був серед тих, хто здобув чемпіонський титул у 61-му. Він досі пам'ятає ті настрої, відчуття, що панували на стадіоні в Москві після перемоги. Это было прекрасное зрелище, когда люди встали, все, что было под рукой, они зажгли, потушили свет. Это было великолепное зрелище. Но мы еще не понимали, что это такое, понимаете. Поэтому вот это великолепие осталось на всю жизнь. Я не думаю, что только у меня. У всех киевлян, у всех болельщиков, которые болели за нас. Семен Случевський планує дописати і видати ще дві книжки про історію українського футболу, в якій розповість про найяскравіші сторінки аж до сьогодення. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер».